Кажи, кого зараз? Героя Сашка. Молодець. От скажіть, що ви зараз відчуваєте? Що на вас на серці? Ми вже ледве чекаємо його побачити. Емоції переповнюють. Дуже довга розлука. Півроку – то дуже довга розлука єдинственного сина чекати. Виїхало 50 наших бійців Виноградівського гарнізону. Значить, їхню підтримку і доставку сюди організував рух підтримки закарпатських військових міста Виноградів. Керівник руху Михайло Роман. За що хочеться подякувати йому. І що ви зараз відчуваєте, коли ви... Радість таку неспасенну, то не можу повісти. Не можу. Герої! Герої! Радість і все, що повернулися, правда, дорога була важка, а так все нормально.